Друзі, трішечки хочу вам розповісти про моє захоплення. Я вам говорила і показувала, що в мене є ось такі машинка, оверлок, і мені дуже подобається останнім часом все перешивати, шити. А ось таку знайшла чудову тканину і пошию з неї простинку для немовлятки, дівчинки. І пошию під ковдрочку. Ну, і на подушечку тут залишиться ще. Ви подивіться, яке ніжне, таке чудове, ніжне котенятко, рожеве. Ну, мені дуже сподобалось. Буду вам показувати тканини, які я знаходжу, які і що я з них роблю. Буду дуже вдячна за лайки, за коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Зразу, як я розположила, мені хочеться зробити, щоб кійця залишилася, і метелики, і зроблю саме простинку. Це буде лише ось оцей, у мене 1,40 м простинка довжина, і отака чудова буде довжина. А оці, отут, це дуже чудові будуть саме такі кусочки на подушку. Така буде рожева чудова подушка. І ще хочу вам показати таке чудове, я на нього кажу крейда, ну малює, дивіться, наші китайські друзі придумали, треба ще подивитися, де його можна купити, не знаю, як називається, ну ось показую, хто не знає, і рекомендую, дуже чудово. Краще за олівці, краще за крейду, краще за все. Витирається. Можна витирається. А на дотик, як мило. Хочу показати вам, у мене є така цікава двійна голка. І буду шити саме двійною голкою. Ось така, ще в той час, коли купували ми цю машинку, тут була така голка двійна, і вона робить двійну строчку. Отак кріпиться. І тому зараз я ставлю дві катушки і буду заправляти. Цю ми забираємо. І ставимо двійну нашу голку, дожимаємо, але і так, щоб не пережати. Хочу сказати, що хтось зробив дуже чудове ноу-хау. Я потім покажу, який виходить у нас шов, але в чому негатив? Тому що я, що тільки можна, дуже тяжко затягувати нитку в дві голки. Взяла такі окуляри. Взяла, сам же нитковдягач не працює, тому що він йде на одну голку розрахований. А тут, на цьому місці, стоїть дві голки. Ну, будемо зараз щось думати. Добре, що є. Ну, щось придумаємо. Не може бути, щоб не вийшло. Повинно все вийти. Друзі, нарешті в мене вийшло упасти, я зрозуміла, яким чином
Нитку треба, друзі, нитку треба обрізати не рівно, а косо. І тоді дуже легенько і добре можна попасти голку. І так нашій майбутній маленькій принцеске шиємо постіль. Так, тут треба контролювати ще й другу катушку, тому що злітає. Ну, пробуємо ще разочок. Давай, Паш. Ні? Не хоче. Тут треба дуже обережно, тому що раритет і вредливий. Ця курочка. Опа, є. Ну що, вирішила я її взагалі покласти сюди. І подивимося. О, тут так набагато легше, звичайно. Друзі, трошки мене не вистачило. Моя півковдра або пододіяльник, скажімо, по-іншому. Вона 140 на 110. Беремо по сантиметру в сторону. Це 111, хоча б 112 треба на 142. Трошки в мене в довжину не вистачило, тому я хочу в довжину ось саме отаку. А тут ми зробимо ще потім гудзики зробимо. Так що будемо пробувати. Видумуємо. Як завжди, кожна швачка щось і видумає. Я взагалі самоучка, в мене мама мені лише книжки позалишала. І отак вчилася. Коли була в мене моя доця, мені дуже маленька. Мені дуже хотілося їй шити. А саме приємніше це шити, коли хтось хоче, ти йому шиєш. І коли воно виходить у тебе, це дуже приємно. Таким чином зараз його сюди пристрочу і буде трішки довшенько. Так. Все-таки змінила я голку. Треба ще тою голкою дуже незручно. Я завжди кажу, що як шити, як готувати такі шити, завжди треба з задоволенням. Шию і кажу, Господі, дай щастя. Дай щастя дівчинці цій. Нехай буде все добре, хай вона буде щаслива. І мама, і папа її. І бабусі, і дідусі. Щоб було щастя, саме головне. Щоб було все добре, щастя. Господі, допоможи нам всім. Треба мені перезарядити оверлок. І вирішила вам показати, як я його перезаряджаю. Я беру до цієї ниточки чорної. Прив'язую свою, ту, що мені потрібно. І тоді проходять всі строчки, заряджаються самі. І тоді ниточка, оця чорна ниточка, потягне ниточку ту, що мені треба. Не знаю, як на виробництвах заряджають. Напишіть, як ви перезаряджаєте оверлок, якщо він у вас є. А я ось таким чином. І нитка тоненька, і вона потягне за собою, але одне прив'язую вузликом
тройним. Отаким чином. І в одну сторону посмикала, і в іншу. І відрізала. Саме найбільше мені не подобається, коли ниточка люба відривається. І остання операція – це прасування. Випросуємо наше чудове. Нехай наша принцеска спить і бачить солодкі рожеві сни. Котики, метелики, квіточки, сонечко. Друзі, таке мистецтво у мене вийшло. Показую не на дитячому ліжечку, тому що завеземо мамі з татом. І нехай наша улюблена онучка спить. Кейця тут спить. Я думаю, що це можна буде прив'язати на ліжечку. На подушечці метелики рожеві. Тут кейця також спить. Простирадло у нас... Кейці отак сплять. І під ковдрочка кіцюньки ніби видивляються на неї. Це тобі наше солодке сонечко. Будь щасливий, хай тобі сняться тільки солодкі сни. Сонечко, киценьки, квіточки. Дідусь з бабусею люблять тебе. Ви запитаєте, де ми знайшли таку чудову тканину? Знайшли ми в магазині тканини, називається, напроти пасажа, місто Дніпро. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою, щастя, миру, позитиву. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. Пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок.